Порожня прохідна, адмінбудівля та цехи. Біля воріт зустрічаємо Володимира. Чоловік живе неподалік у вантажівці. Через обстріли та окупацію рідного міста Херсона не може повернутися додому. Чув вибух. Заходимо на територію промислового підприємства. Мене снесло. Прекрасно снесло. Якщо хочете глянути, то смотрю. В одній колоні з Володимиром на вантажівках йшов Сергій. Володимир народився та жив в Херсоні, Сергій з Херсонської області. Зараз їх домівки – кабіни авто. Вони встигли вигрузитися і доїхати домой. 24-го числа, 25-го. Ну, 25-го може тут стало, 24-го може там бути. З самого початку війни. Місцеві жителі до обстрілів звикли, але розповідають, вони різні. Я думала одразу, що самоліт такий гул. І секунди, і як бахнуло, хто куди, попадали всі. Ну, тут було чутно, що в цій стороні, оце, що я чула. Ну, це вже в нас другий такий прильот, да? Там наш дом побомбили геть, побомбили, а це вже другий раз. Отакі конкретно, так стріляють то все время, а це конкретно, прямо валять, не знаю вже, що, куди тікати, що робити. Миколаївська військова адміністрація повідомляє, що внаслідок влучання у цей об'єкт загиблих та поранених немає. Підприємство не працює і зв'язатися з їх представниками не вдалося. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.